Всім доброго дня. Салям алейкум. Мене звати Муслім Умєров. Мене Андрій Куликов. Да. Нас запросили на Диван Подкаст для того, щоб обговорювати питання суспільно-політичні, питання кримських татар. І сьогоднішній ефір буде, напевно, продовженням попереднього, де ви, пане Андрію, розмовляли. І початком наступного. Так, де ви розмовляли про ветеранів, про кримськотатарських ветеранів. А це тема дуже важлива. Вона, в принципі, для кримських татар тема лідерства. А ми будемо розмовляти з людиною, яка представлятиме Крим у Раді ветеранів при Міністерстві ветеранів. Тому дуже хотілося би проговорити якісь внутрішні питання, які, можливо, не так відомі всім. Так само хотілося б від нашого гостя почути, що саме він робитиме для того, щоб представляти кримських татар, представляти кримчан, як захищатиме їх права. От ви ж знаєте, хто буде наш гість? Я то знаю, хто буде наш гість, але насправді для мене багато цікавого у цій пропозиції, тому що я все одно відчуваю, що недостатньо занурений у кримсько-татарську спільноту і в спільноту кримців взагалі. А для того, щоб сприяти рівноправній участі цих людей у творенні і захисті української держави, треба якомога глибше їх знати. Так що я вдячний за цю змогу, докладатиму зусиль. Ну і що, диван ви вже побачили, тепер дивимося подкаст. Отже, сьогодні у нас в гостях Марлен Джербінов, представник Криму у Раді ветеранів при Міністерстві ветеранів України, а також головний спеціаліст управління внутрішньої безпеки Міністерства оборони України. Салям алейкум. Алейкум селям. Алейкум селям. Марлен Ага, Рада ветеранів почала роботу, і тут виникає кілька запитань, тому що повідомляли, що у першій зустрічі брали участь Буданов і Верещук, але на фото не зауважили міністра Кіма. Так був, не був, чому був або не був? Міністр Кім був на зустрічі, але у зв'язку з тим, що я так розумію, з передачею посади особисто він з'явитися не зміг, але був присутній у режимі онлайн. І наскільки активно брав участь? Обговорення певні були щодо його, грубо кажучи, загальних планів роботи в частині саме взаємодії з Радою ветеранів, тому що загальні плани щодо міністерства озвучені не були. Але загалом він сказав, що готовий працювати на цій посаді, зробити все, що від нього залежить. Щоб... А що сказав такий важливий член Ради ветеранів, як Марлен Джербінов? Саме на зустрічі, коли був Буданов і Верещук, мається на увазі. Це дуже важливо. Да, там, в принципі, кожному представнику від області було надана можливість озвучити ті проблеми, які наразі виникають у ветеранів. Там звучали і житлові питання, і питання надання земельних ділянок ветеранам. Питання також було піднято щодо пільгової розтаможки транспортних засобів саме для ветеранів. Особисто, коли вже, грубо кажучи, черга дійшла до мене, з тих окреслених питань в мене залишилося лише одне – це неоднозначне ставлення управлінь праці і соціального захисту на населення і ЦНАПів до, так скажемо, довідки ВПО, яка видається, бо в деяких ЦНАПах вважають, що якщо людина має реєстрацію десь в Києві або іншому регіоні України, то статус ВПО у людини втрачається. Хоча я досліджував це питання і з певністю можу сказати, що це не відповідає дійсності, тому що в законі України про статус вимушено переміщених осіб чітко визначено підстави для скасування цього статусу. Тобто в довідці зазначається виключно адреса, яка була на момент окупації, тобто, грубо кажучи, березня 2014 року. Тобто людина може змінити реєстрацію для того, щоб він міг
виконувати інші свої обов'язки і мати певні конституційні права, такі як Іван, ви людина достатньо зайнята, багато робите, ну так, принаймні за відгуками я знаю. І от ви на себе берете ще один тягар. Причому тягар, який вам не знайомий. І це відбулося після такого тривалого процесу виборів. Воно того варте. Звісно, що воно того варте. Чому? Тому що ті проблемні питання, які виникають у ветеранів, в мене є побратими там з батальйону, з мого минулого, де я служив. По великому рахунку, ті питання, які виникали ще під час моєї служби, і після цього, тобто до мене звернення в приватному порядку йдуть. Я намагаюся розібратися, підказати, де йти, як робити, але тут більш глобальне. І за моєю спиною я ж не один, це ціла команда, яка мені буде допомагати. І наразі в нас йде робота щодо відпрацювання тих механізмів, які ми будемо застосовувати. Тому що, звісно, що одна людина потягнути всіх ветеранів від Автономної Республіки Крим не потягне фізично, навіть якщо вона ніде не працює. Тому, враховуючи, що Рада – це орган консультативно-дорадчий, і в їх обов'язки входить дослідження певної проблематики, збір і аналіз інформації, відпрацювання певних алгоритмів і вихід з пропозицією до Міністерства ветеранів. І в тому числі участь у розробці нормативно-правових актів. Отут і пролунало те слово «команда», на якому наполягав Муслім Умєров, коли готував приблизний сценарій нашої розмови, а тому я передаю слово Мусліму. Да, ви знаєте, я і для вас, і для Марлен Бея, і для наших глядачів хотів би... Чекай, я його весь час ага, ти мав би сказати, що Бей. В принципі, можна казати і ага, і Бей, і Ефенді. Тоді я буду казати ага. Для мене Добре. він ага. Добре. Я би хотів зробити крок назад, і перед тим, як ми проговоримо з Марлен Ага, Марлен Беєм, що він робитиме, хотів би проговорити, як проходили самі вибори. Я зі сторони споглядав, дивився, як вони проходять. Давайте я розкажу, як я це побачив, а ви нам розкажете, як ви це бачили зсередини. Отже, на початку травня представництво президента України в Автономній Республіці Крим заявило, що будуть проходити вибори до членства у Раду ветеранів. Ми побачили кандидата від нашого представницького органу Ленура Ислямова. Це від Меджлісу. Від Меджлісу, так. Пройшли перший тур виборів. Голоси були приблизно однакові і для Ленури Ислямової, і для іншого кандидата Арсенія Веріго, який теж в другому турі був разом з Марлен Ага у цих виборах. Його висували, напевно, можна сказати так, що Краєва Рада українців Криму. Крук. Так. І чомусь почалися якісь внутрішні баталії, що українська спільнота в обличчі українського ультрасу та руху «Чесно» сказали, що, умовно кажучи, Ленур Ислямов не може представляти Крим, тому що він в 2014 році на короткий час був в уряді Аксьонова, в окупаційному уряді, тому він не може представляти Крим від Ради ветеранів. Після цього деякі ветерани почали казати про те, що Меджліс зробив заклик до всіх інших ветеранів для того, щоб вони обрали між собою ветерана, який представлятиме. Чув, що були внутрішні праймеріс. Після цього в мене була можливість разом з деякими ветеранами дивитись на вибори, які проходили онлайн. І боротьба була дуже запекла. Я так це спостерігав за тим, як це відбувалось. Як це відбувалось для вас? І
Розкажіть трошки от цієї історії до своєї перемоги. Що відбувалось? Ну, загалом про те, що взагалі йде, обирається склад Ради ветеранів при Міністерстві ветеранів, я дізнався після вже того, як цей, грубо кажучи, перший тур, як ви його називаєте, не пройшов. Тобто заяви ультрасів, там руху чесно, по-моєму, було. Після цього так дійсно до мене звернулися для того, щоб прийняти участь все ж таки в обговоренні. Не те, щоб у праймеріс одночасно, але спочатку було зібрано для того, щоб поговорити, що робимо далі і кого ж все ж таки будемо висувати. Була пропозиція, скажу чесно, далося воно мені важко все ж таки наважитись на це, тому що я розумію, що я зараз є діючим військовослужбовцем по мобілізації і що це певне навантаження. Однак після того, як оприділилися, що представляти Автономну Республіку Крим я буду не один, тому, в принципі, погодився на цю пропозицію. Ну і почалися вже, грубо кажучи, процес саме підготовки до участі у виборах. Всі документи були зібрані, подані. Скажу чесно, що до того, як ми приймали участь у виборах, з паном Арсенієм ми зустрілися, обговорювали певні позиції. Скажу чесно, що оприділились ми як, хто б не виграв, я або він, так чи інакше, діяти ми будемо разом. Чому? Тому що питання ветеранів, ну тут не можна відокремлювати, там, грубо кажучи, там, його люди, мої люди. Ні. Ну, для представника, якщо він буде представляти Автономну Республіку Крим, кожен ветеран є тією особою, яку він має представляти, до якої має дослухатися і враховувати ті потреби, які він має. Ну і відповідно вже в день виборів нам роз'яснили, якою буде процедура, був час на виступ. Потім всі учасники, хто приймав участь у голосуванні, мали можливість задати питання, задавали питання, ну і після вже безпосередньо саме голосування. Ну, якщо так, в двох словах. Ну, практика показує, що коли людям пояснюють правила виборів у день виборів, то вони щось мають на увазі, чи заплутати, чи послабити ваші позиції. Ну, не те, щоб в день виборів, коли нас інформували, що наші документи прийняті, ми допущені до виборів, кратко нам Тобто знову да, все ж таки пояснили. заздалегідь. Просто коли вже це було на місці, нам вже більш детально пояснили, де ви сидите, як ви говорите, що ось буде Zoom, так буде відбуватися. Ну і безпосередньо, коли вже розпочалися ці вибори, модератор всім знову ж таки все це повторив, щоб ті, хто приймають участь, дотримувалися певного порядку і щоб, ну, Ясно. А що означає праймеріз у даному випадку? Праймеріз на кандидатуру від Меджлісу, що це таке? Були запропоновані кілька осіб, яких, скажімо, після голосування вже у ветеранському середовищі Меджліс буде пропонувати як представника від Автономної Республіки Крим. Був Алім Керімов, Гірей Акольбедінов, ну і відповідно я. Тому врешті-решт всієї цієї роботи пропозиція щодо мене якраз і прийшла. Для майбутніх виборів і для тих, хто захоче придивитися до вас пильніше, може ще голосувати доведеться не лише за Раду ветеранів. Як ви вважаєте, чому переміг саме Марлен Ага? Чому саме, ну, вже мається на увазі в представництві президента, ну, люди, ті, хто зареєструвалися, якщо не помиляюсь, там було трохи більше 140 людей, мали можливість вислухати інформацію про нас, певні плани на нашу діяльність майбутню, ну і відповідно задати питання.
А там вже люди реалізовували своє право як учасника зборів віддати свій голос за ту чи І іншу особу. все ж таки, це попередній ваш досвід, це ті якості, які ви показали, коли відповідали на запитання, це програма, яка у вас була. Що є найголовнішим? Ну, скажу чесно, як юрист, для мене як першочергово треба окреслити питання, грубо кажучи, проблемне питання. Чи в загальному, да, я орієнтуюся в тих моментах, ті, що стосуються ветеранів, але загалом, щоб більш глибоко розібратися в питанні, на це треба часу, грубо кажучи, проводити дослідження законодавчих актів, дослідження наявних програм. Немаловажний фактор мається це безпосередньо спілкування з ветеранами для збору інформації. Однак, наприклад, от в останньому моменті, на стадії саме підготовки до виборів, в мене так, є певний коло ветеранів, з якими я спілкуюся, але для того, щоб вже виходити з певними пропозиціями на рівень Ради ветеранів і Міністерства ветеранів, то треба більш широке коло досліджувати. І якраз цей інструмент, він закладений в положенні про Раду при Міністерстві ветеранів. Тобто наразі у нас вже виникає можливість співпрацювати на рівні затвердженого міністерством положення і отримувати необхідну для нас інформацію вже безпосередньо від державного органу, якою оперувати і, відповідно, виходити з певними пропозиціями. Ну, от, якщо... І в цьому, до речі, на мою думку, велика перевага Марлена Джербінова. Він знає, як отримувати інформацію від державних органів, тому що далеко не всі на це здатні. Пане Андрію, знаєте, я взагалі приберіг одне запитання, яке мало стосуватись самих турів виборів, але я його, напевно, Марлен, задам вам в кінці. А зараз хотів би запитати про те, що побачив у Фейсбуці. Ви сказали, що ви бачили з Арсенієм Верігою. Також побачив в Фейсбуці вашу фотографію з одним з представників Краєвої ради українців Криму, ветераном, також з Сергієм Вікарчуком. Він там наголошував у своєму пості про об'єднання заради кримського воїнства та кримчан. Розкажіть про контекст цього фото і вашої зустрічі. Після того, як вже відбулися вибори, був оголошений переможець. Пан Сергій написав мені повідомлення, привітав, ну і, користуючись змогою, я запропонував йому все ж таки зустрітися і поспілкуватися на цю тему, тому що його досвід, у тому числі, він для нашої спільної вже діяльності з паном Арсенієм, він буде дуже корисний, тому що іти на осліп – то одне питання, а коли вже є людина з певним досвідом, то набагато простіше. І щоб не робити зайвих кроків і не витрачати як людський, так і часовий ресурс, грубо кажучи. Контекст у нас був, ми визначили, що перш за все ми маємо дотягнутися до кожного ветерана. Тобто для себе ми розуміємо, що є ветерани, які ще воюють, ми розуміємо, що є ветерани, які вже повернулися. Питання тих ветеранів, що повернулися, виходячи з подій, які взагалі відбуваються в державі, то всі ми розуміємо, що люди, якщо він ветеран, він не в війську, то це означає, що в людини є якісь сімейні обставини, із здоров'ям проблеми. Тобто людина просто так не може зараз взяти і завершити кар'єру. Тобто це або 3 дитини і більше, або щось із його здоров'ям, або щось із здоров'ям його родичів, тому що він має за ними доглядати. Тому, грубо кажучи, ми маємо знати, скільки нас.
Ми маємо знати, де ми знаходимося, тому що у випадку із ветеранами вимушено переміщеними особами вони не сконцентровані в якійсь там одній адміністративно-територіальній одиниці, ми розкидані по всій Україні. От. І зрозуміти саме проблематику у кожного, тому що є ветерани, наприклад, котрі справляються самі, і від держави їм, грубо кажучи, нічого не треба. От. А є такі, що навіть із наявних із програм їм теж не вистачає, і що з ними робити теж. Загалом основне питання було визначити, з якою кількістю ветеранів нам прийдеться працювати, яким чином ми з ними будемо контактувати, яким чином збирати інформацію, опрацьовувати і виходити вже з певними пропозиціями на Раду ветеранів для того, щоб робити зміни як в нормативно-правові акти, або вносити зміни вже в наявні програми з урахуванням фактору вимушено переміщеної особи. Отже, якщо коротко, ви виокремили, напевно, для себе пріоритетні напрямки, з якими працюватимете, і якщо так. Виокремили, так, і напрямок, от перший напрямок для нас, і наразі основний, це перелік або кількість, можна сказати. Ідентифікація. Так, тому що якщо ми кажемо про застосування ветеранів як людського потенціалу там, в державних органах там, чи взагалі у реінтеграції після повернення з війни, то ми маємо поспілкуватися з кожним і зрозуміти, який в нього життєвий досвід, яка в нього освіта. Чи можемо ми йому запропонувати десь там знайти роботу за його профілем, або він буде відкривати свій бізнес, і там теж потрібна певна допомога. Тому оприділилися, що всі можливості громадських організацій, не тільки КРУК, але і інші, які є, ми будемо запрошувати і намагатися якимось чином разом відпрацювати той алгоритм, за допомогою до якого ми дотягнемось до кожного. А для себе, от особисто для себе, як член Ради ветеранів, які 3 головні питання ви визначаєте як найнагальніші? І чи цим, чи чимось іншим ваша програма відрізняється від представників інших областей? Я не думаю, що моя програма відрізняється від представників інших програм. Може, десь є специфіка по території, хтось там, когось більше цікавить питання розтаможки транспортних засобів, когось більше цікавить земельні, когось там житлові питання. Але якщо виокремити загалом, то 3 основні моменти. Це психологічна підтримка, це вона обов'язково. Чому? Тому що люди вертаються з дуже важким досвідом. Інтеграція в цивільне суспільство іноді займає і тривалий час, і наслідки, так скажімо, для людини десь всередині, тому що він може мовчати, але з цим треба все одно працювати. Тому психологічна підтримка, на мою думку, на першому місці. Другий момент – це реінтеграція в частині працевлаштування. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо вертатися до першого питання, людина вертається звідти вже інша. Або, наприклад, є певні обставини, які йому не дозволяють виконувати певну діяльність, яку він міг виконувати до війни. Тому оце друге питання. Ну і основне... Але, може, і навчився чогось того? Може, і додатково навчився. Дуже багато є насправді талановитих людей в армії, які там отримали досвід, і їх досвід вже поза межами зони бойових дій теж може використовуватись як, грубо кажучи, можна сказати, там, інструктори або, наприклад, тренінги з використання БПЛА. Це і для молоді цікаво, і якщо людина там 23-24 роки, він розуміє, що десь ось
буде вже мобілізація, щоб він у військо вже війшов з певною спеціалізацією, міг сказати, що, наприклад, я вмію керувати дронами, я вмію паяти дрони. От. Ну і останній момент – це безпосередня участь ветеранів при формуванні державної політики. Тобто ветерани в будь-якому випадку мають бути присутні в державних органах, там, як в місцевих адміністраціях, там, в місцевих радах або правоохоронних органах, якщо йому, звісно, дозволяє здоров'я, якщо ми маємо на увазі поліцію, наприклад. Тому ці три основні моменти, але вони більш глибоко проявляються при вже індивідуальній роботі із кожною І ветераном. тут настає той час, коли Муслім Умєров нарешті поставить запитання, але не те, про яке ти казав, а те, в якому є слово «команда». Чи є у вас команда, з ким ви працюєте в цьому? Ніколи не став запитання, які починаються на слово «чи», тому що на них можна відповісти так або ні, і нам не буде чого показувати. Ну, благо, що ви є поруч. Да? Яка у вас команда? От скажіть, яка у вас? Розкажіть про вашу команду. Розкрийте нам. Команда в мене є, але наразі я б, мабуть, не хотів би більш глибоко вдаватися, хто це саме, тому що в нас Бач, йдуть навіть мій досвід і ще певні- не дає поставити запитання так, щоб була розгорнута. певні обговорення і вирішення, яким чином все буде відбуватися, алгоритми, тобто, грубо кажучи, направленість зрозуміла, але як це буде відбуватися на базі якої саме організації, тобто або це буде одна, або це буде певний симбіоз. Ну, це то, що стосується саме мене. Однак, якщо ми взяти в широкому сенсі, вже після виборів в представництві президента нам наголосили, що вони максимально сприятимуть нашій діяльності і за потреби будуть долучатися до нашої діяльності. Тому більш глобальні проекти, я думаю, варто буде все ж таки проводити з представництвом президента, як можна сказати, чуть ли не єдиним органом, який взагалі наразі представляє Автономну Республіку Крим. До речі, про це ми обов'язково теж поведемо мову відносно органів, які представляють людей у Криму, людей Криму. І тут дуже цікаво, насправді, хто визначатиме потребу, за потреби. От Марлена Га вважає, що потреба є, а в представництві кажуть, нема такої потреби. Або навпаки, телефонують із представництва і кажуть, Марлена Га, є потреба обговорити. А представник у Раді ветеранів думає, що такої потреби немає. А тут ще є громада. І громада каже, Марлена, є потреба у тому, а в тому, що ви там написали в своїй програмі, насправді потреби нема. Як ви реагуватимете, як ви передбачаєте співпрацю і відносини саме от з громадою? Наразі, якщо ми повернемось до того, що я представляю наразі ветеранів, тому той перелік питань, які ми будемо досліджувати, з яким будемо виходити, знову ж таки, вертаючись до питання кількості, тому що наша інформація, наш аналіз, він має бути релевантний і якомога ширший, тому що якщо ми вже питання окреслимо, і це питання, воно досліджено, проаналізовано і базується на позиції ветеранів, я не думаю, що якийсь державний орган, будь-який, не тільки представництво президента, не буде враховувати цю позицію. Тому я тут сподіваюся на конструктивну роботу і представництва президента, і Меджлісу, і команд, які будуть приймати участь в захисті прав ветеранів. Я навмисно поставив кілька запитань поспіль для того, щоб
завдання поставити найнеприємніше. Да, я зрозумів це. Запитання. Випало. Так, в мене таке запитання. Що саме стане для Марлін-Бея вирішальним фактором для рішення про відставку? Але я тут маю ще дещо сказати. Я почув на цих виборах, де обирали саме вас, що у громади, у ветеранів дуже багато надій на вас, і вони ніби через вас хочуть вирішити, напевно, всі свої питання, які, можливо, не стосуються навіть і питань ветеранів. Але одночасно з цим знаю, що посада, яку ви обіймаєте, не має ресурсів. Це взагалі, напевно, благодійна історія. Ви виділяєте там час для себе, час для роботи зі свого загального часу, да? Приділяєте її. Але що стане вирішальним для вас, для того, щоб піти з цієї посади? Ну, те, що я залишаюся наразі військовослужбовцем, це є факт. І жоден військовослужбовець не може сказати, який наказ він отримає завтра. Ну, це абсолютно така таємниця. Можна щось, звісно, планувати, розуміти, але якщо так вийде, що я не зможу поєднувати свої обов'язки військової служби з тими обов'язками, які покладаються на мене саме як для представника Автономної Республіки Крим в Раді ветеранів, то для більш тут вже треба думати не про себе, що я там хочу займати, а вже треба більше орієнтуватися саме на тих людей, яких представник, як інституція, грубо кажучи, представляє в Раді ветеранів. Тиск зовнішній якийсь зможе стати причиною? Як ви думаєте? Я наразі, відверто кажучи, не бачу підстав для тиску. Ну, тобто на певний тиск він має базуватися на, може, там, якомусь бекграунді, чи там, як то кажуть, модно зараз сказати, на зашкварах. Ну, я, по крайній мірі, наразі цього не бачу. От. Ні, умовно кажучи, не те, що на зашкварах або на бекграунді, а, наприклад, ви просуваєте якусь тему, яка є Непопулярно. комусь не потрібна, да, наприклад. Хтось лобіює взагалі інше питання, і вам починають казати, ні, от ти не маєш це робити там різними шляхами. В тому то й справа, Тиснути що вас. Рада ветеранів, якщо просто взяти їх інструментарій, він базується на потребах ветеранів. Тобто, повторюся, може, але це збір і аналіз інформації. Якщо є певна проблематика, досліджена і відпрацьовані певні алгоритми, то хочу я цього, не хочу я цього, подобається мені, чи це не подобається комусь іншому, це вже встановлений факт. І як Рада ветеранів, так і Міністерство ветеранів і інші органи, які дотичні до, скажімо, проблемного питання, вони мають це враховувати. От. Ну, на підставі цього здійснювати тиск, що я не думаю, що це той варіант. Це ж питання в тому, що розглядати як тиск. От Марлен Ага цілком слушно сказав, військовослужбовець не може передбачити, який наказ буде завтра. І іноді це не стосується особисто вас або кожної конкретної ситуації. Але навіщо казати, ти не повинен робити те-то і те-то, якщо можна видати наказ про переведення в те місце, де він не матиме такої змоги. Але зараз про інше. Зараз саме про органи. І про те, що, знаємо, є представництво президента в Автономній Республіці Крим, але є питання також тих органів, які не тільки можуть представляти людей, які є з Криму, а і здійснювати українську владу на території Криму, коли відбудеться деокупація або звільнення, визволення. Ваша особиста позиція відносно створення військово-цивільної адміністрації у Криму? Ну, це досить таке питання дискусійне і проблематичне, і дискусія з цього приводу вже ведеться
12-й рік, 13-й вже пішов. От, по великому рахунку, якщо дивитися загалом на ситуацію, окупованими у нас же залишається не тільки Крим. Це частина Донецької області, там дуже велика частина Луганської області. Майже все. Да, ну, але ж так чи інакше, в адміністрації у зазначених адміністративно-територіальних одиниць зберігаються. Ну, вони є. З Автономної Республіки Крим і з містом Севастополем вийшло трошки інше. В нас адміністрації немає і, по суті, вимушено переміщені особи наразі лягають тягарем для інших громад. Да, там, я думаю, що певні питання і проблематика з цього приводу виникає, але, звісно, хотілося б мати свою адміністрацію. Просто додаткове питання, ну, якщо вже трохи деталізувати, да? Якщо вимушено переміщені особи, вони ж розкидані по всій території України. Порядок взаємодії, тобто звернення, відповідь, чи це все буде в електронній формі, Ну, а чи то для особистого прийому. Луганчани хіба не розкидані тепер по всій території? Ну, розкидані, і алгоритми їх взаємодії, я думаю, таким же чином зможуть працювати з військово-цивільною адміністрацією саме Автономної Республіки Крим. Але ну, питання дискусійне. Хотілося б, звісно, мати... Тобто ви за чи проти створення? Я все ж таки за. Тому що це буде орган, який навіть в екзилі, але представлятиме Автономну Республіку Крим. І це буде позицією держави, що певний державний орган, в даному випадку виконавчої влади, в представників Автономної Республіки Крим є. Не бувши юристом, я хочу запропонувати таку ідею, я насправді не вперше її висловлюю, але оскільки йдеться не просто про Автономну Республіку Крим, а в майбутньому і про національно-територіальну автономію кримськотатарського народу, то військово-цивільна адміністрація Криму має відрізнятися за статусами і повноваженнями від адміністрації областей. Тому мені здається, що насправді доцільним і політично правильним буде, це від слова в екзилі, створення Ради міністрів Автономної Республіки у вигнанні, в екзилі, назвіть як захочете, для того, щоб підкреслити, що автономія буде, і підкреслити, що Україна ніколи не відмовляється від Криму як складової і, підкреслюю, рівноправної в межах нашої держави. Тут я з вами теж згоден. Єдине, що питання, яка це буде автономія на майбутнє, ну, досить дискусійне, але треба ж все одно враховувати, що у нас є постанова Верховної Ради від березня 2014 року. У нас є закон України про корінні народи. У нас є основний закон Конституції, де статті 135-139 так чи інакше визначають цю територію Україною, і це є ну, незмінним і залишиться незмінним. А питання вже, якою вона буде, ну, це дискусійне питання державного рівня. Яке маємо вирішувати ми всі. І тому я вважаю, що потрібно наголошувати на тому, що національна територіальна автономія має бути, це і людьми, і Богом дане право і так далі. Як би це пафосно не лунало. І це дуже-дуже важливо. Ну, а відносно, скажімо, зміни території, то я тут дозволю собі пожартувати. Давайте. Нідерланди і Монако постійно нарощують свою територію. Яким чином? Вони осушують частину моря у своїх берегів. Можливо, і ми знайдемо таке місце. Можливо. Це ж цікаве, да, я так про таке не чув. Так. Але я одночасно з тим, про що ви казали про Раду міністрів в екзилі, хотів нагадати, що до
24-го, здається, року пані Таміла Ташева робила ініціативи щодо створення спочатку законодавчої бази для військової адміністрації перед тим, як робити цивільно-військову адміністрацію. І от станом на 2024 рік, за її словами, взагалі не йшлося про створення республіканської військової адміністрації чи призначення її очільника. Мета законодавців, з якими тоді співпрацювала пані Таміла на пості постійної представниці, вони хотіли створити законодавчу базу, щоб швидко відновити публічну владу у Криму одразу після його деокупації. І цитату теж я зачитаю. Вона в інтерв'ю Центру журналістських розслідувань казала, що треба розуміти, коли ми будемо готові заходити на територію півострова, буде дуже багато роботи, пов'язаної з безпековим фактором, з правоохоронними органами, щоб народним депутатам не довелось швидко на колінці писати законопроект, щоб не упустити важливі речі, ми здійснюємо таку підготовчу роботу зараз, щоб на момент входження в Крим президент України своїм рішенням міг це швидко зробити. Але тоді це було заблоковано. Я чув різну інформацію, чому це було заблоковано, але поки я не отримував якоїсь підтвердженої інформації, скажу так. Зараз, коли меджліс кримськотатарського народу легалізовано, за вашою думкою, чи має він бути якимось чином інкорпорований у цивільну військову адміністрацію або військову адміністрацію в деокупованому Криму? Дуже складне питання для мене, тому що це більш такі, грубо кажучи, високі матерії. Але я все ж таки думаю, що так, що, мабуть, що ні. Тому що представницький орган – це є представницький орган, і він має, грубо кажучи, діяти в межах тої громади, про яку йдеться. Да, він має приймати активну участь у процесах, які відбуваються, але так, щоб він був частиною, я не знаю, там, Ради міністрів чи Верховної Ради АР Крим, про що йдеться, сказати не готовий. Я думаю, що більш правильним було все ж таки залишатися поза безпосередньо. Тоді без меджлісу. Які повноваження має мати така адміністрація стосовно кримськотатарських питань? Кримськотатарських питань? Має базуватися на тих законодавчих актах, які є. Це Закон України про корінні народи. І загалом міжнародні правила, які є, враховувати, звісно, це. А до чого взагалі йдеться? Може, ви більш деталізуєте, тому що для мене якось так це... Для нас самих і для мене особисто цікаво, що може бути після деокупації. Тому що ми дивимося на новини, які відбуваються. Іноді здається, що трошки влада може запізнюватися зі своїми діями. І реально, я читаючи цю цитату, напевно, погоджуюсь з тим, що можна потім на колінці робити якісь речі, які можна було б до цього нормально випрацьовувати перед деокупацією. Звісно, що на майбутнє можна відпрацьовувати певні алгоритми, стратегічно розуміючи, яким чином можуть розвертатися ті чи інші події. Але ми, в принципі, до кінця ми ж не можемо сказати, яким чином пройде ця окупація. Тобто, це війна. Я, наприклад, бачив звільнені міста. В тих містах, якщо там навіть буде адміністрація, наприклад, там, від неї толку буде не так багато, якщо тільки на стартових етапах. Тому я думаю, що після деокупації певний час однозначно влада буде там належати військовим. Безпосередньо військовим. Це довгий час, за вашою думкою? В залежності від того, як швидко буде подолано ті фактори, які впливають на безпеку. Грубо кажучи, ждуни, ситуація пов'язана з замінуваннями, тому що
міста, які звільняються. Це не просто, що пішли окупанти, і ми зайшли, все там добре. Там не все добре. Там вибухівка, міни, ну просто на кожному кроці. Скільки буде проходити розмінування, теж невідомо, тому що Україна наразі у світі сама забруднена вибуховими речовинами країна. А це території, де відбуваються бойові дії. Яка ситуація буде в Криму, не готовий сказати, але можна сказати точно, що регіон між Дніпром і Армянськом замінований ледь не на кожному кроці. Що вони будуть робити, якщо ситуація буде складатися позитивно в наш бік, яким чином буде виглядати степовий Крим, я теж сказати не готовий. А якщо в двох словах. Є пропозиція згадати про ще одну раду. Ми тут все про Раду ветеранів, а минув вже майже рік від початку ініціативи створення громадської ради кримськотатарського народу. Що зараз з нею відбувається і наскільки це є відповідальністю саме кримськотатарської громади, чи меджлісу, чи кого ще? Теж важке питання, скажу чесно, тому що орган представницький є. При представницькому органі так може бути рада, але знову ж таки треба розуміти інструментарій, яким чином він буде впливати на процеси в суспільстві. Це стосується і меджлісу, і може других органів. Наразі мені тут важко відповісти, скажу чесно. Мирлан Ага, яка ймовірність того, що після успішної виборчої кампанії до Ради ветеранів ви захочете, вважатимете за доцільне увійти до складу Громадської ради кримськотатарського народу? Поки я це питання для себе не розглядав, і скажу чесно, це в мене в житті в перший раз, коли я взагалі приймав участь у чомусь виборчому. Так могло ж розохотити. Наразі певних політичних амбіцій, в мене поки що нема, тому що Це не так політична амбіція, як я вам на самому початку сказав, що Рада ветеранів для вас це додатковий тягар. Тягар, так. Але з іншого боку, якщо ви з вашим досвідом вважаєте, що ви його витримаєте, то може ви поміркуєте і подумаєте, що і другий тягар. Знаєте, для врівноваження, щоб не на один бік хилило, а стояти. Я скажу чесно, що взагалі представництво в Раді, може в мене такий вже не те, щоб склад характеру, а досвід мого попереднього життя, навчив мене, тобто є питання окреслення проблематики, відпрацювання шляхи вирішення, реалізація. І плюс треба розуміти, до чого ти йдеш. Це найголовніше. Зрозуміло. Тому треба працювати. В матеріалістичному визначенні умов виникнення розумного життя у Всесвіті. Воно виникає там і тоді, де і коли виникають умови для виникнення розумного життя. Коли складуться умови і доцільність, Марлен Джербінов буде відчувати, то, напевно, так воно і треба. Ще дуже важливо, це ми говорили в основному про кримських татар в Україні, а вони ж є в цілому світі. І не лише ті, які покинули Крим, і там є значна діаспора, як це у нас прийнято казати, по цілому світі. Всесвітній конгрес кримсько-татарського народу. Зустрілися лідери кримсько-татарського народу з очільником МЗС Туреччини, обговорили ситуацію в Криму, звільнення політв'язнів, але і підняли питання проведення Всесвітнього конгресу кримських татар саме в Туреччині. Наскільки ви вважаєте це на порі і чому так довго не було Всесвітнього конгресу?
Чому так довго не було, я, мабуть, сказати не можу. А чому проведення саме в Туреччині? Ну, тому що там, я так розумію, поза межами України найактивніша діаспора. Тобто ту допомогу, яку вони наразі надають, важко недооцінити. А тепер тобі треба поставити приємне запитання. То було найнеприємніше. Да, мені цікаво запитати у вас. Я хотів про Конгрес теж запитати, але напевно запитаю не про Конгрес. Дядько оце вихопили просто. Да, я думаю, що я не про Конгрес запитаю. Ми разом з вами прочитали новину на Криммедіа, де саме і обговорювалось питання того, що лідери кримськотатарського народу разом з Хакан Фіданом обговорювали Конгрес. І там було дуже цікаве таке речення про те, що разом із цим обговорювалась можливість проведення окремої зустрічі представників кримськотатарського народу з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ми так розуміємо, шанс того, що ви потрапите в цей склад, теж є. І якщо ви потрапите в цей склад, яке перше питання ви поставили б Реджепу Таїпу Ердогану, президенту Туреччини? Ви знаєте, питань дуже багато. От. Але найпершим питанням ну, їх кроки після деокупації Криму. Тобто, коли вже українська влада буде мати повний контроль над цією територією, якими будуть їх кроки в частині підтримки не тільки кримських татар, а загалом економіки Криму. Чому? Тому що ми розуміємо, що Крим як територія має дуже великий рекреаційний потенціал, сільськогосподарський потенціал. Ну, їх допомога в частині розвитку економіки мало б дуже позитивні результати для Криму і України взагалом. Ну і в тому числі для Туреччини, щоб показати, що вони десь такі І допомагають. яку відповідь ви хотіли б почути? Я не знаю, від політиків дуже важко очікувати чітких відповідей, але дуже хотілося б сподіватися, що допомога буде. Тому що я ж знову ж кажу, я не знаю, що буде, коли Крим буде деокупований, в якому він буде вигляді, тому що те, що там відбувалося 12 років, то не готовий сказати. Як мінімум, із екологією, з водопостачанням. Тобто у зв'язку з тим, що Північно-Кримський канал тривалий час був без води, ну, сільськогосподарські землі трохи занепали. Тому, я ж кажу, тут дуже широкий комплекс питань, і допомога їх дуже була б на часі, як то кажуть. Ну, це про майбутнє. А чого Так. ви очікуєте від Туреччини у підтримці кримськотатарського народу просто зараз? Просто зараз, я думаю, що підтримки тих, хто зараз є тут, просто яким чином це буде відбуватися, теж велике питання, тому що я мало вірю, що хтось із кримських татар має ціль укорінитися саме на материковій Україні. Тому це або якісь питання, які знову ж таки бізнесові, розвиток бізнесу, створення робочих місць, навчання нашої молоді, тому що у всіх є діти. І їх треба навчати. Але ж все ж таки орієнтування в будь-якому випадку, навіть у мене і у мого сина, вони орієнтовані виключно на Крим. Реаліст-прагматик. Це добре. Так, такі люди потрібні у представницьких органах. Особливо зараз. Так. Пане Андрію, Ага. я хотів би, щоб ви підготували якийсь позитивний
останні питання. Тому До що цього було негативне, я так розумію. Бо я щось не відчув якось негативно. я просто переживаю, да, тому що питання, яке я от на самому початку хотів поставити, а переніс його от. на самий кінець, да, потрібно було б, щоб ви якось наприкінці вирівняли. Зможете? Ну, спробуємо. Да. Я би хотів у вас, як у людини і у кримського татарина, запитати, поставити вам таке питання. Воно складне, одразу кажу. Коли, і ми повернемось на наш початок розмови, на самі вибори. Коли Меджліс кримськотатарського народу висував Лінура Іслямова на пост представника від Криму, було оця атака від ультрасів і від Руху Чесно, від інших людей, які, напевно, не мають ніякого відношення ні до першої, ні до другої організації. Мені цікаво, чому після цього Меджліс, взявши на себе цю ініціативу висунути представника, ніяк не відбив цю атаку. Як ви думаєте, чому так було? Не відбив атаку щодо Лінурагама, маєте на увазі? Не готовий сказати. Ну, з цього приводу ми не спілкувалися. Однак, враховуючи, що там було однаково голосів, плюс певна негативна інформація, яка циркулювала, я думаю, що представництво президента вони взяли на себе цю відповідальність і вирішили провести все заново. От. Не готовий сказати, ну, бо безпосередньо в цьому участі не приймав і фактично у зв'язку там із зайнятістю вже дізнався із засобів масової інформації, що взагалі відбулося. От. Але ну, якщо формально виходити з вимог, які ставить Міністерство ветеранів щодо представників, Лінурага мав право приймати участь у виборах, тому що він є ветераном, він є ВПО. Ну, і... Мало того, я ще скажу, він досі є віце-президентом Конгресу кримськотатарського народу. Від кримськотатарського народу публічно питань до того, що відбувалось в Криму з лютого по березень, не було. І це була саме, ну, те, що він був на посаді, да, віце-прем'єр Крима в уряді Аксьонова, окупаційному уряді, саме це рішення приймав в тому числі представницький орган. Тому мені було дуже цікаво, чому, висуваючи на цю позицію, почувши шквал такої емоції від представників інших організацій, інших людей, чому публічно представницький орган ніяк не відреагував, і мені було цікаво почути це від вас. Не готовий сказати, але додам до вашого, як колишній прокурор, щоб стверджувати певну інформацію у взаємодіях з ворогом, треба мати вирок. Тобто те, що затверджено судом як факт. Чи маємо ми таке? Не маємо. Дякую за цю відповідь. Я насправді вважаю, що дуже позитивна відповідь, але якщо ти наполягаєш, я ж тут, звісно, все обміркував. Ну, як мудрець задаєте питання? Є два варіанти: реалістичне чи поетичне. Хай Марлена Га обирає. Хай Марлена Га обирає. Яке запитання вам? Більше до реальних дій, які можна здійснити, чи до реальних дій, які можна здійснити ще дуже не скоро? Давайте пофантазуємо. Так? Ну, от коли Муслім почав казати, і ми повернемось, я, звісно, зразу це зрозумів, як і ми, кримські татари, ну і не тільки кримські татари, повернемось до Криму. Виявилося, що ми повернемось до початку нашої розмови. Оце про стереотипи. Це вже інстинкти. Так. Стереотипи бувають негативні, вони бувають позитивні. Ліля Буджурова, коли її запитали, як ви одним словом висловите природу кримськотатарського народу, вона сказала, я висловлю трьома. Ми завжди повертаємось. І от я теж так відреагував. Але в продовження цієї тези, коли ви повернетесь,
до Криму, яке перше дерево ви посадите? Перше дерево? Так? Ну, я над цим не замислювався, але дякую за запитання. час Да, настав час, мабуть, вирішити. Це горіх. Волоський горіх, мабуть. Дякую вам. З нами був міцний горішок Марлен Джербінов і Андрій Куліков, і я Муслім Умєров. Дуже дякую. Підписуйтесь на цей канал, читайте Креймія Вокс, в тому числі, слухайте громадське радіо і дивіться подкаст Диван Подкаст. І стежте за роботою Ради ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів.